Нічиєю закінчується черговий матч ФК «Черкаський Дніпро». Підопічні Вадима Євтушенка поступаються столичному «Арсеналу». Гра з сусідом по турнірній таблиці видається рівною. Футболісти «Черкаського Дніпра» створюють чималу кількість моментів, але реалізувати їх вкотре не можуть. «Арсенал» більше контролює м'яч і грає першим номером. Утім, завоювати остаточну територіальну перевагу і відкрити рахунок жодній з команд не вдається. У підсумку – нічия 0-0. Черкаський Дніпро продовжує безвиграшну серію до трьох матчів. У турнірній таблиці команда нині посідає уже дев'яту сходинку.